Спроба теракту у Брюсселі. Там на залізничному вокзалі чоловік підірвав бомбу. Крім самого нападника, ніхто не постраждав. Усі подробиці інциденту далі у сюжеті. О пів на дев'яту вечора на центральній залізничній станції Брюсселя увагу патрулів привернув чоловік, який дивно поводився. В руках він мав валізу, а на собі щось схоже на пояс смертника. Коли поліція наблизилася, він почав кричати і привів у дію вибуховий пристрій. Правоохоронці відкрили вогонь. Свідки побачили і навіть зафіксували на камеру сильний спалах вогню. Перехожих зовсім поруч біля нападника не було, тож ніхто не постраждав. Але паніка щинилася неабияка. Співробітники станції спрацювали швидко і допомогли вивести людей на вулицю. Він був біля платформи, темна шкіра, коротке волосся, кругле обличчя. Щось постійно кричав, а потім почав вигукувати «Аллах Акбар». І здетонувала маленька валізка, яка була при ньому. Люди кинулися навтьоки, а ми з колегами допомогли евакуювати станцію. Вокзал у центрі бельгійської столиці закритий досі. Довелося тимчасово припинити рух потягів і метро. Евакуювали центральну площу міста, Гран-Пляс, сусідні кафе і магазини. Триває слідство. Ми розцінюємо цей інцидент як спробу терористичної атаки. На щастя, ніхто, крім підозрюваного, не загинув і не постраждав. Пізніше підтвердили, нападник загинув на місці. У Твіттері прем'єр-міністр країни подякував службам безпеки за відмінну роботу. Рівень терористичної загрози у Бельгії підвищений ще з березня минулого року, коли серія атак у метро та аеропорту коштувала життя 32 людей. І вчорашній інцидент лише за щасливим збігом обставин не призвів до більшої кількості жертв. Оксана Кундіренко, новини, телеканал «Інтер».